Щодо депутатської недоторканності, ми всі декларували принцип зняття депутатської недоторканності з усіх депутатів. Тобто, на сьогоднішній день, якщо говорити, я за зняття депутатської недоторканності, але що стосується, в якій системі правосуддя ми цю недоторканність знімаємо, якій прокуратурі ми її віддаємо, розумієте? Тому подача горбатенького подання по Клюєву і нібито вилазеного подання по Мельничуку – це маніпуляція Генеральної прокуратури. Жодного подання по Опоблоку вони не роблять, жодного направлення до суду по розстрілу Майдану вони не роблять. Вони дуже звисно знайшли Мельничука. Якщо Мельничук і Айдар – це банда, то Надю Савченко правильно судять. Путін радіє, Україна в дупі. Це моя принципова позиція. Я з Мельничуком впереді танка йшов, і він мене прикривав. Я не буду голосувати за те, щоб віддати його на розрив нашій прокуратурі. Вона в нас не реформована, і я їй не вірю. Я вважаю, що сьогодні є певне політичне замовлення, доказ того, що хтось отримав кредит, це зовсім з іншої категорії. Моє відношення до Клюєвих специфічне. Ну, розумієте, я розумію, що Клюєві мали відношення до Януковича, але аргументація, що взяли кредит і заволоділи акціями, це не аргументація для того, щоб Верховна Рада сьогодні розглядала це питання. Я вважаю, що мала доказова база. Але те, що Верховна Рада повинна очищатися, я з цим згідний. Недоторканність треба зняти, і нехай ходять на допити, нехай дають свідчення, і нехай суд приймає рішення. Це зрозуміло. Верховна Рада повинна в цьому бути, якщо є підозра, народний депутат не повинен ховатися, він повинен говорити чесно, що є. І тоді він доказує свою правоту. Інше питання, що коли в Верховну Раду вноситься питання про, щоб Верховна Рада прийняла рішення про арешт, тоді ми підміняємо суд. Це недопустимо, це порушення Конституції. Як би я не відносився до Клюєва, це недопустимо і неправильно. Не можна, я вже казав про це, не можна чесні справи робити нечесними методами. Тоді вони рано чи пізно стають теж нечесними. Якщо ми говоримо, що країна оновлюється, якщо ми говоримо про те, що вона очищається і вона поступає по-іншому, то давайте тоді вже кожний крок робити відповідно до закону. Ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Сергія Петровича Клюєва. — 287 рішення прийнято.